Півсотні людей загинули внаслідок вибуху складу боєприпасів у місті Сармада сирійської провінції Ідліб. Серед них щонайменше 12 дітей. Приміщення належало нелегальним торгівцям зброєю. Чому рвонуло, наразі невідомо. На момент вибуху у будівлі було велелюдно. Число жертв продовжує зростати. Десятки залишаються під завалами. Руїни розбирають екскаватори. Більшість загиблих – члени сімей повстанців, які знайшли прихисток в Ідлібі після вигнання з регіонів, захоплених урядовими військами. Ідліб – єдиний регіон у Сирії, який досі контролюють повстанці.